Добрий день, мене звати Баштан Анастасія, я учениця 11 Б класу Пирятинського ліцею номер 6. Тема моєї доповіді – приготування хліба на виведеній пшеничній заквасці та визначення його якості. Хліб є одним із найосновніших продуктів харчування людини. У ньому містяться такі речовини, як білки, вуглеводи, мінеральні речовини, вітаміни, харчові волокна. Термофільні дріжджі, на яких у сучасних пекарнях випікається хліб, дуже часто можуть завдавати шкоди нашому організму або викликати певні захворювання. Тому потрібно по можливості замінювати звичайний магазинний хліб на хлібобулочні вироби, випечені на натуральній заквасці. Бездріжджовий хліб засвоюється за 2,5-3 години. Він не задає шкоди нашій кишковій мікрофлорі, полегшує процес травлення і зберігає більше корисних речовин. Мета дослідження полягає в приготуванні хліба на виведеній пшеничній заквасці та визначенні його якості. Об'єкт дослідження – технологія хліба. Предмет дослідження є сукупність необхідних умов, які забезпечують найкращий аналіз приготування хліба на виведеній пшеничній заквасці та визначення його якості. Завдання дослідження можна сформулювати так. Охарактеризувати основну сировину виробництва хліба та розповісти про вимоги до її якості. Проаналізувати технологічні стадії виготовлення хліба, розповісти про роль закваски, черговість її приготування та умови її зберігання, використати цю закваску для випікання хліба і, врешті-решт, визначити якість цього хліба. Виготовлення хліба має свої особливості через властивості борошна, яке в цьому випадку робиться з м'якої пшениці. Таке борошно не має клейковини, натомість воно має сильно набухаючі пентозани, відомі як слизи, вміст яких приблизно 2-3%. Також у такому борошні клейстеризація крохмалю в порівнянні відбувається при нижчих температурах. Оцінка якості борошна проводиться за такими характеристиками, як колір, смак, запах, зольність, число падіння, якість та кількість клейковини. Такі показники, як колір, білість і клейковина, нормуються згідно кожного виду борошна. Щодо питної води, то вона має бути безпечною в епідеміологічному і радіаційному відношенні. Вона повинна мати нешкідливий хімічний склад, сприятливі органолептичні властивості, бути фізіологічно повноцінною за своїм біогенним складом макро- і мікроелементів. Не допускається, щоб у питній воді неозброєним оком можна було помітити якісь водні організми чи поверхневу плівку. Технологічний процес виробництва включає такі етапи та операції. Перший етап – це отримання і зберігання сировини. Тобто сировину отримують разом з документами, її переносять на склад, контролюють умови зберігання і проводять певні фізико-хімічні дослідження згідно з вимог ГОСТу. Другий етап – це підготовка сировини. Тут просіюється борошно, борошно очищається від пенталомагнітних домішок, готується масло, маргарин, дозується цукор, сіль і загалом вся сировина переміщається у видаткові ємності. Третій етап – це приготування тіста. Тут дозуються всі компоненти, змішується опара, тут опара бродить, дотримується температурний режим та контролюється вологість та кислотність тіста. Четвертий етап – це оброблення тіста. Тут контроль поділу тіста на шматки заданої маси, ці шматки округлюються, відбувається розстійка хлібців, контролюється температура та вологість тіста. П'ятий етап – це нарізка тіста та контроль режиму випічки. І шостий етап – це випічка батонів, на якому контролюється процес охолодження та зберігання і контролюються умови відвантаження готових виробів. Суть даної роботи включає таку логіку дослідження. Спочатку ми вирощуємо закваску, потім цю закваску ми використовуємо для того, аби спекти зразки хлібу, а далі ми ці зразки хлібу порівнюємо по якості зі зразками хлібу промислового виробництва. В даній роботі використовуються органолептичні та хіміко-біологічні методи дослідження. Отже, щодо закваски, то однією з переваг закваски є те, що її можна виростити з будь-якого виду борошна в домашніх умовах. Проте цей процес потребує дуже багато зусиль та уваги, іноді вирощування закваски порівнюють із вирощуванням маленької істоти. У випадку відсутності чистих культур молочнокислих бактерій можна використати саму мікрофлору борошна для ферментації. Це ми і зробили в нашому дослідженні. Так ми виростили закваску, зображену на фото на презентації.
Отже, на цій заквасці ми і готували наші зразки хлібу. Для початку нам потрібно приготувати опару тіста, яка складається зі 100 г самої закваски, 100 г борошна і 100 г води. Все це перемішується, залишається під плівкою щонайменше на 6 годин. Коли опара вже підійшла, ми, власне, починаємо замішувати тісто. Тоді ми додаємо 230 г теплої води, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку олії, 2 столові ложки меду. Все це перемішуємо і вводимо 460 г борошна. Тоді тісто ми відбиваємо на столі вологими руками і кладемо в теплу духовку на 45 хвилин. Цю операцію ми проводимо декілька разів. Тоді, коли вже тісто підійшло, ми, власне, його розформовуємо по формочкам і випікаємо 30-35 хвилин при температурі 220 градусів Цельсія. У нашому дослідженні ми використали 4 зразки хліба. Перший зразок – це хліб купований на сухих дріжджах без закваски. Другий зразок – це хліб купований на пресованих дріжджах, також без закваски. Третій зразок – це хліб домашнього виробництва, який випікався на придбаній заквасці. І четвертий зразок – це також хліб домашнього виробництва, який випікався на заквасці, яку вивели ми в експерименті. Органолептичні показники визначаються при огляді і дегустації хліба. Визначаються такі ознаки, як колір, смак, форма, поверхня, консистенція продукту, запах продукту. На даному слайді, на схемі, ви можете побачити результати даного дослідження. Як бачите, найкращу органолептичну оцінку має зразок хліба номер 4. Вони всі відповідають вимогам ДСТУ, але найкращу оцінку має зразок хліба номер 4. Фізико-хімічні показники у хлібобулочних виробах – це кислотність, вологість та пористість м'якушки. Кислотність у деякій мірі характеризує смак хліба. Недостатня або надмірна кислотність в хлібі спровокує дуже негарний смак. Кислотність хліба обумовлена продуктами бродіння тіста. Наведені вище дані вказують, що всі зразки хліба відповідають вимогам ДСТУ по кислотності. Але їхні показники дещо різняться, але вони відповідають вимогам. Вологість хліба м'якушки – це вагомий показник, який показує відношення маси усієї води хліба до маси загалом усієї хліба. Він виражається у відсотках, і чим більше вологість хліба, тим менше його енергетична, біологічна, харчова цінність. Тому у ДСТУ чітко прописується, який має бути показник вологості у зразках хліба. Він не має перевищувати 43-44%. Встановлено, що у всіх зразках ця норма не перевищується. На слайді, на схемі ви можете побачити різницю показників різних зразків. Найменше вміст води у зразку номер 1, найбільше у зразку номер 4. Щодо пористості хліба, то це вагомий показник, у якому ми можемо бачити співвідношення об'єму пор в м'якушці до самої м'якушки. Дуже розпушений хліб з рівномірною дрібною тонкостійною пористістю легше розжовується, просочується травними соками і загалом повніше засвоюється. Найкращі якісні показники як тіста, так і готових виробів були отримані при використанні закваски після 5-го відновлення. І загалом використання заквасок раптового збродіння, які зберігалися протягом 7 діб при температурі 4-5 градусів Цельсія, вони дозволяють отримувати хлібобулочні вироби з дуже високими фізико-хімічними показниками. Отже, перейдімо до висновків. На початку дослідження наголошено, що хліб є одним з основних продуктів харчування людини, адже у хлібі міститься багато харчових речовин, необхідних людині. Серед них білки, вуглеводи, вітаміни, мінеральні речовини, харчові волокна. Проаналізовано необхідну сировину для випікання хліба та перелічено вимоги до її якості. Окремо досліджено найбільш вагомі технологічні операції для виробництва хліба. Названо необхідні умови для реалізації кожної стадії. Оцінено значення закваски для отримання якісного хліба. Констатовано, що хліб на заквасці зазвичай має більш кислий і щільний смак, порівняно зі звичайним магазинним хлібом. Він також зазвичай містить більше вологи. До такого хліба часто додають інші види борошна,
такі як цільнозернове, житнє, кукурудзяне, вівсяне, що надає йому більший аромат. Описано порядок виведення закваски та вказано способи перевірки її активності. Наведено опис стадії виготовлення хліба з виведеної закваски та проведено оцінку якості готової продукції. Зроблено висновок, що виведена нами закваска є якісною і може використовуватись для випікання хліба. Дякую за увагу.